Однією ногою грає на бас-бочці, іншою – на бубні. При цьому ще грає на гітарі та співає пісень. Вінницький мультиінструменталіст із гурту «Jazz for a Cat» Сергій Асафатов жартує, якби було більше рук та ніг, то грав би ще на чомусь одночасно. До Дніпра вінничани-коти завітали у рамках всеукраїнського туру, який випадково символічно музиканти розпочали з рідного міста – Вінниці. Це наш перший тур всеукраїнський, по-друге, вперше у нас проходять концерти такого масштабу, і ми насправді дуже цьому щасливі. Ми раді, що ми розпочали з нашого міста. Дуже приємно, насправді, просто дуже приємно те, що ти віддаруєш людям свою музику, і людям це потрібно. Деякі люди просто підходять там після концерту, дякують, ти бачиш просто якийсь вогонь в їхніх очах, те, що їм це подобається, те, що ми дали їм ту музику, яку вони захотіли. Тур музикантів, окрім Вінниці та Дніпра, об'єднав ще Івано-Франківськ, Київ, Одесу, Луцьк, Львів та Варшаву. Концерти в Україні два Сергії поєднують зі зйомками у польському талант-шоу. Перший час ми нічого не розуміли, реально майже нічого не розуміли, просто стояли на сцені, кліпали очима і такі: «Та, добре, добре, панове, добре», і все. Але далі якось інтерв'ю деякі, ще щось тому подібне, якось звикаєш до мови і стає якось більш-менш комфортніше. Нам цікаво повчити мову, нам цікаво побачити все життя цієї країни трохи в інших ракурсах, трошки з іншого боку, можна сказати, навіть всередину. Да? Бо коли ми просто перший раз прийшли на кастинг, це було одне, а коли ми вже далі прийшли, то ми вже там всіх знаємо, всі до нас дуже класно відносяться. До Дніпра привезли свіженькі сингли, нові вершини «Згораємо» та старі пісні, які ще жодного разу ніде не виконувалися. Музиканти «Jazz for a Cat» розповідають, кожен концерт особливий та грається по-різному. В кожному місті унікальні люди, в кожному місті різні зали, атмосфери, в нас різні настрої. І це все залежить від втоми, від того, який твій день був перед цим. Не може бути однаково. Воно все одно виходить все по-різному. Добре, коли поруч є, той, хто просто звець друг. О-о-о. А ти біжиш, а ти біжиш. Якщо бути близьким до творчості, просто будь-якої там, до культури, якщо можна так назвати, типу, неважливо, що ти робиш, ти там співак, ти скульптор, ти художник, ти віддаєш частину себе. Всі оці емоції, отакі дрібниці, коли ти стоїш на сцені, на тебе, як мінімум, прийшли до тебе люди, як мінімум, вони на тебе дивляться, тебе слухають, і ти щось їм віддаєш. Це дуже класно. Це як спосіб самовираження. На двох у музикантів-котів близько 10 інструментів. Одна сцена та одна любов до музики. Учасники гурту «Jazz for a Cat» говорять, їм пощастило у житті займатися справою, яку вони дійсно обожнюють. Уже за місяць хлопці планують випустити ще один сингл, який разом зі ще чотирма крайніми композиціями увійде до нового міні-альбому. Тож чекаємо на нові пісні та міні-альбом від вінницького гурту «Jazz for a Cat». Але я все одно залишаю на ніч мої двері.